вот сегодня достаточно часто говорят о том, что любая профессия, любое дело в наше быстро текущее время требует постоянного профессионального роста, вообще роста, личностного роста, развития. Скажите, пожалуйста, а для ротарианцев такое движение, такое развитие необходимым является? Володимир, ты сказал, что в наше время, я абсолютно згоден с тем, что ты сказал, але на рахунок нашего времени я тебе нагадаю слова Петроніуса. Петроніус сказал, что той, кто не йде вперед, той стрімко котиться назад. А, так що, напевно, це не тільки в нас, це завжди так постійно. Без сумніву, для того, щоб не стояти на місці і не котитися назад, треба весь час вдосконалюватися, треба щось довідуватися. Зараз це стало робити набагато простіше завдяки інтернету, правда ж? Раніше треба було в бібліотеку ходити, тепер це можна робити вдома. Без сумніву, треба вдосконалюватися, і світ міняється дуже швидко. От тут я з тобою згоден. Швидкість зміни, вона зараз вибухоподібна. Та чого там говорити? Давай ми скажемо з тобою, що 20 років тому назад мобільний телефон – це було щось таке «оу». А тепер діти в школу ходять. Мало того, у нас і мобільний телефон, він же у нас вже зразу і фотоапарат хороший, і відеокамера, і магнітофон, на який чи диктофон, на який можна записати. Тобто відбуваються зміни набагато швидко. Такі зміни відбуваються і в роторі. Якщо взяти до уваги те, що, як ти сказав, через декілька років ми будемо святкувати 110, через два роки, якщо конкретно, ми будемо святкувати 110 років роторі, то я думаю, що за попередніх 100 років роторі змінились менше, ніж за останніх 10. Приклади. І ще в 90-х роках вся звітність, ну а яка звітність роторі, кого прийняли новим членом, скільки членів в клубі, які засідання, які програми проводяться, вона писалася на папері, посилалась поштою, потім посилалась факсом. А зараз роторі приймає документи тільки в одному вигляді, тільки в електронній формі, тому що інакше це лавина паперів, в якому можна просто потонути. Раз речь идет сегодня о необходимости профессионального роста, личностного роста, ротарианского роста, то должна же существовать и некая система, которая бы обеспечивала такой рост и такое развитие. Есть такая система в роторе? В роторі, без сумніву, є система, значить, давай ми будемо говорити так. По-перше, для того, щоб функціонувати успішно, враховуючи, що щорічно змінюється президент клубу, президент Rotary International, губернатор, офіцери, значить, нам необхідно цих людей готувати. Така підготовка проводиться в декілька різних етапів. Як колись згадував в одній з передач, ти казав, що ротарійський рік починається з 1 липня і закінчується 30 червня. Значить, приблизно за 4 місяці до початку ротарійського року відбувається навчальний семінар, де збираються всі ті ротарійці, які з 1 липня будуть президентами і секретарями клубів. Вони повинні отримати нормальні знання, яка є звітність, який спосіб комунікації. Наприклад, зараз у нас в роторі ми вже спілкуємося скайпом, ми спілкуємося, звичайно ж, електронною поштою. Треба про це довідатись. Крім того, є декілька семінарів, які проводяться щорічно. Це є семінар з Rotary Foundation. Rotary Foundation – це є фінансова організація Rotary International. Це є той інструмент, при допомозі якого можна робити всякі благочинні справи. Значить, з грошима просто так не можна працювати, треба навчитися, як це робити. От семінари щорічні Rotary Foundation. Щорічний семінар з питань зв'язків з засобами масової інформації, з питань членства, збільшення членства, з питань комунікації. Крім того, в роторі є такі міждержавні комітети, ну, наприклад, комітет ротарійський Україна-Німеччина, де є ротарійці з одного і з другого боку, або Польща, Франція. Це також інструмент, при допомозі якого працює роторі, але треба знати, як користуватись інструментом. Колись інструмент був простіший, це була сокіра, молоток, зубило. А тепер є гаджет, і треба читати грубу інструкцію, щоб знати, як ним скористуватися. Большое спасибо. Дякую тобі. Желаем вам успехов в вашей деятельности, долгой ротарианской жизни и долгой жизни на пользу людям. Дякую, большое спасибо. Дякую.